Чарівного дня, шановні українці, отримав я подаруночок від учня. А учень не простий, а учень творець. Давайте будемо розповідати, що тут у нас цікавого. От, тому що моє завдання створити максимальну кількість творців і позбавити українців комплекса меншовартості, якихось рабів божих, зробити вільними, сильними, відновити національну ідентичність. От. Тому що наші гени нічим не сплюжити і не можна їх прирівняти до будь-кого. Рівноправенство – це знищення. Ми не є кимось рівними, ми є кращими, ми є сильними. І запам'ятайте, що творець так побудував, в нього добра і зла немає. Виживають сильніші, а сильніші – це ті, хто творці творять. І енергія, вона завжди однакова, в принципі. Потік творця йде однаковий, але енергія йде від слабких до сильних. Сильні просто висмоктують і поглинають слабких, і це нормально в будь-якій ситуації. Так, давайте дивитись. Ардгліна. Це, як ви вже з надпису бачите, іде подаруночок від гончарів, від древнього мистецтва гончарства, яке, думаю, що після 2030 року стане актуальним знову. От. І я вам вже знімав одне з відео від цих майстрів, тому що їх там і майстрині, і майстри працюють разом комбінація. Я покажу в мене відео розпаковки подарунки від них. Так, тут 92 чарівні коробочки. От. Ось це те, що раніше він передавав, мій учень і колега. От різного плану амулети. Бачите, руна Дагас, наприклад, зелена. От я, до речі, завжди мріяв навчитися гончарству, але вчителів з гончарства мені таких не підвернулося. Я пробував сам робити, і в мене, до речі, коника одного я зробив, де знайшов червону глину таку, як потрібно, змішав з пологою і випалив. Але це було не в печі, а на багатті, і ніжки підчернилися. Тобто я перепалив, але загалом кераміка в мене вийшла робоча. Тобто кому цікаво, той буде отримати своє. Ось дивіться, це, наприклад, для зцілення, для гармонізації простору, тобто руна, яка трансформує, руна трансформації, Дагас. І от такий амулет хорошої якості, шнурок, який водостійкий, можна носити, можна в них замовляти. А зараз я дещо хотів показати вам, де ж ти амулет. От. А, ось він, дивіться, це Альгіз. Я собі цей амулет досить тривалий час носив. Для чого? Тобто Альгіз – це руна, яка допомагає при розкритті яснобачення, підключає до інформаційного поля і до того ж потоку творця. От. Вона, як електричний струм, дає високі енергії. Ви можете подивитись на неї, я її фактично досить періодично носив протягом півроку, приймав душ з цією руною, це такий тестовий зразок. Вона в мене висіла на ланцюгу з камінцями, з кристалами досить великими, тому що я собі сам амулети з кристалів роблю, обробляю камінь. От. І тут фактично за весь цей час малесенький скол, і його тут майже не видно. Ось він. Якщо буде видно, я зараз спробую показати. От. Це при тому, що з важкими камінцями, тобто камінці це в форматі от такого плану. В срібному кріпленні носились, розумієте, тобто при яких навантаженнях і води не боїться, ні шнур, наприклад, ні оця кераміка, здавалося б, кераміка, але вона міцна, вона випалена правильно і ніяких ні потертостей, нічого немає. Якби я з камінцями важкими не носив, то від цього малесенької царапинки не було, ну і тут, в принципі, навіть і не видно, якщо побачите. О, вода не впливає. І працює прекрасно, тому що оце тепло матінки землі, воно відчувається на грудях, коли ви носите. Просто сама глина, яку глина – це жіноча енергія, яку вогонь як чоловік запліднив, і це гарний там тандем, тобто це ідеальна гармонія двох стихій. Відповідно, ні вітри, ні вода вже не буде впливати на них. Тому після тривалого носіння, ось, будь ласка, як працює. А давайте зараз подивимося, що тут за подаруночки. Подаруночки.
запакована гарно. Екокартон. Знову чарівна торбинка з рунічним колом. Давайте подивимося, що тут написано. Так. Щиро дякуємо за те, що придбали вироби Artglina, для того, щоб вироби залишались максимально привабливому і первозданному вигляді, рекомендуємо дотримуватись наступних правил. Не рекомендується використання посудомийок. Це, до речі, правильно, тому що чому? Глина все одно це живий продукт, він має мікропори. Чому з цегли, наприклад, от кам'яні будинки, цегляні, це не в порівнянні навіть не стоять з звичайними там каркасними, які зараз рекламують, але насправді, коли ви порахуєте проєкт і все інше, тобто і тривалість цього будинку експлуатації, то глина буде набагато краща, і вона дихаюча, і вона екологічна, вона як матінка земля, яка буде взимку зігрівати, а влітку охолоджувати. Мити не можна, тому що в глину проникають пори, вона пориста, це жива структура, при випалюванні там м'які елементи вигорають при високій температурі, а наскільки я знаю, мені пояснювали, ну, я з іншим майстром колись розмовляв, то там більше 1000 градусів тривалий час витримують. От, тому в пори може, ну, хімія проникати, і це не рекомендовано вживати взагалі. Так, далі, що тут є? Ставити посуд на відкритий вогонь, довготривале зберігання рідини в посуді без гла... зування. От, ставити посуд на відкритий вогонь, тому що можна перекалити і лопнути. Ну, до речі, навіть, щоб ви розуміли, багато жінок не розуміють, як важко чоловіку наточити сталь, наприклад, тут взагалі під 70К твердість сталі, тобто кований ніж, і такий ніж дуже важко точити навіть алмазним інструментом. От, і коли жінки ріжуть до кераміки, наприклад, ножом, то мене аж коробить. Тобто кераміка теж має високу твердість і ніж тупиться. І навіть ножі, коли такий сталь тверду опускати в окріп, наприклад, коли не ложкою, а ножом мішають щось, чи там поправляють на камфорку на вогні, то теж мене аж пересмикує, тому що це портиться сталь, знімає, розм'якає сталь, закалювання знімається. І те ж саме стосується глини. От, якщо є, виробник вказує, що не варто робити, значить це пов'язано з пропалюванням, щоб не перекалити, цього не варто робити. От. І довготривале зберігання рідин в посуді без глазування. Тобто ось глазування, наприклад, що ви розуміли, це гончарі роблять, отут альгіз, він як глазур на нього нанесена і запечена. Оця глазур якраз закриває пори. І чашки, наприклад, які для зберігання чи глечики, такі як блискучі, як лаком покриті, то спеціальна речовина, яка при випалюванні ось робить як скло, ось, пористе. Тому туди рідина не притікає, і там тривалий час можна зберігати речі. Ну, макітру, якщо ви будете купувати, то вона навпаки повинна бути шершава, не глазурована на майбутнє. Тому що макітрами я користуюся. Ніякий вам блендер, наприклад, дитині, якщо вам ту саму брокколі перетерти, немовляті давати на прикорм, ні жоден блендер вам не перетре в таку суспензію, як макітра вручну, глиняна макітра. Неважливо, чи то чорна, чи буде червона макітра, тобто чорна це задимлена глина, а червона звичайна. Тільки в макітрі ви зможете, наприклад, дитині в ідеальну розтерти пюрешку приготувати. От. І знову ж таки енергетика землі і те, що ви як макітра теж як лона жіноча, як пертро, це жіноча лона, а макогон як чоловічий ур, яким ви крутите, ви запліднюєте, ви можете заговорити, щоб дитинка росла здорова, щаслива. І розумієте, блендер то не зробить, ну це не в порівнянні. Тому що ми розвиваємося в інноваційних технологіях, з одного боку це полегшує життя, але ми втрачаємо зв'язок з простором, з природніми енергіями. О, тому користуйтеся. І, наприклад, маковим, розтертий мак і, наприклад, чи коноплі, насіння коноплі для того, щоб там взяти жмих, наприклад, на приготування хлібу, чи молоко, наприклад, для догодовування дітей, щоб краще росли, розвивались, тому що воно по поживності, по вітамінам складу, наприклад, маку чи з коноплі молоко, коли ви перетираєте в макогоні і заливаєте окропом, воно холоне, ви розбовтуєте, даєте дитині, набагато поживніше буде за коров'яче, наприклад. От. На такому луці можна дітей піднімати. Так, це я розповів. Що тут у нас далі йде?
Велком, ласкаво просимо. 5. Використовуйте купон. А, це купон. Комерційних пропозицій є купон на 5% знижки. Його можна відрізати і використовувати. Ага. І thank you very much for... А, тут на англійській мові просто продубльовано, тому що такої якості продукти можна відправляти на експорт. Так, це ми бачимо коробочку. Ну, давайте подивимося, що тут є. Торбинка. Торбинка така, як і була. От. Якісний термопринт, мабуть. Давайте розкладемо, подивимося. Ох ти що, тут беркана. О, в мене ж мурашки пішли, з любов'ю запаковано. Майстрам дякую, хто робив, майстрині, мабуть, жінка робила. Дивіться. А то в мене хвилі йдуть зараз енергетики. Дивіться, правильно зроблено, класно зроблено, тут навіть запаковано з добрими енергіями. Мене аж підзарядило, збодірило. Можливо, вам передалась енергетика цього амулету. Дивлюся, що змінилась термообкалювання. Тут дивіться, як цікаво, піраміда навіть вийшла як будиночок, тому що берегиня це та жінка, яка... У мене навіть карта в своєму оракулі курка є берегиня. Берегиня це те, що в нас століттями знищувалось з інородною релігією, тому що в нас завжди був матріархат. Чому? Тому що рід тримається на жінках, не на чоловіках. Тому що чоловіку, сім'я, жінки це... Діти це обуза, там кричать, там плачуть, терпіння не вистачає на то, все ліпше десь на полювання звалити в старі добрі часи, чи десь піти здобувати ресурс там, розумієте? На жінках тримається рід і простір егрегор роду, егрегор сім'ї. Тут зображена беркана. Беркана в... Бачите, тут голова, груди і основа. Тому що жінки, чому пірамідальна основа сукні потрібна, щоб енергія набиралась і наповнювалась в матці і в грудях. От. Плюс голова, ручки. От. Такі символи, це, до речі, до тих, хто розповідає, хочуть руни притулити до скандинавської культури, руни – це древніші символи, які більше 10 тисяч років. От. І на трипільських чашах також в посуді знаходяться руни, про того вам не розповідають, але то є. І саме такий символ берегині був зображений на трипільській кераміці. До речі, до кераміки, яка десятки тисяч років може в землі пролежати, нічого їй не буде. Тут, до речі, глазурована, тобто зелений колір надає ріст і посилює, ну, дуже-дуже земний амулет виходить. Енергії прям з землі тягнуться, але вони не важкі. Не важкі. Тому що зелений колір злажує і сам символ жінки, яка, на якій тримається рід. Це в них видно новинка. Треба буде зайти на сайт. До речі, в них сайт. Я думаю, що Arduino, якщо проб'єте, тут немає QR-коду. Ну, можливо, на майбутнє було б добре, щоб QR-код зробити для сканування. Ну, це в мене пропозиція просто, щоб легше було просканував. І зайшов подивитися асортимент. Так от, хто таке берегиня? Тобто це жінка, яка... Це будь-яка жінка, яка має сім'ю, а старішина роду, берегиня, в принципі, вважається жінка найстарша, але не зараз це не найстарша жінка. Тому що зараз старше покоління, на жаль, і Україну прошляпало, і... кажуть, що до старших людей треба повагою, а ви розумієте, що... До більшості не хочеться навіть на ви звертатися. Тому що за що поважати? За те, що люди просрали і своє життя, і державу, і все інше. От, тому зараз берегині є і молоді жінки. Тобто в роду є жінки, і може бути жінка і в 40, і в 30 років. Розумієте? Але в такої жінки завжди будуть діти. І берегині рід дає завжди більше енергії. От. Тому що рід – це егрегор будь-який. І оця вузлова ланка жінки, той, яка найбільше вкладається в рід, яка має найбільше сили, на неї рід робить ставку. І до речі, якщо потужно, наприклад, відуюча душа прийшла, а вона відмовляється бути берегинею, не хоче сім'ї дітей, те, що нам нав'язують, наприклад, глобалізація нав'язує, яка є метою ніяк не матріархати, не сприяння розвитку і нації українців. От. Тому що берегині, наприклад, розуміють, що жінка, яка народила сила, вона народила громадянина, а жінка, яка народила доньку, вона народила націю. Тому що через берегинь передаються всі знання породу, і саме жінкам потрібна для свого втілення, проходження реалізації енергія оцеї жіночності, берегині.
щоб контролювати чоловіка, контролювати дітей, розподіляти ресурси, які чоловік притягне. От. Ну, жінка тільки в захист не вмішується, зовнішній захист. Внутрішні енергетичні ритуали жінка має робити. Фізичні там, стіни, будинок збудувати, мури, фортеці, паркан, цим займається чоловік, це і різні обов'язки. От. І якщо жінка противиться, то в неї можуть, наприклад, забрати чоловіка, часто бувають, для того, щоб жінка займалася тим, що їм родом займалася. І про це таке умовно покарання, тому що зробили тобі ставку, певні, можливо, ставки були до народження, погоджені з родом, і якщо їх не виконують, то може бути покарання. От, і тоді берегиня працює поповні. Щоб цього не сталося, щоб витягнути оце виховання дітей і на собі збудувати правильне гніздо, то, наприклад, такий амулет допоможе жінці. Він буде давати, і тут, ну, тут багато комбінацій, наприклад, тут в центрі йде гебо, наприклад, руна, це як рунов'язь можна прочитати, символ берегині, вона, в принципі, рунов'язю читається. Є хебо, яка єднає верх і низ, єднає сім'ю, єднає два канов, одне ціле у цій точці центральній. От, тут є інгус, руна інгус, яка дає конверсію і молодість, тому що жінки, те, що нам нав'язують, знову ж таки, глобалізація, що страшних і гарних жінок не буває, чи людей, ну це брехня, це обман на природу, і тому що в природі є слабкі і сильні. От, жінка страшна, жирна, наприклад, моральний спотворена, от, вона бридка чоловікам, і є страшні, і є зараз, на жаль, дуже багато негарних жінок, і вони слабкі. Знову ж таки, перемагає завжди сильні, перемагають берегині. І от саме оцей один інгуз, другий інгуз, оці інгузи в формулі зав'язані, дають молодість і красу пов'язані. Тут також багато є одалів. Вони тут в різних позиціях, багато одалів, які йдуть, фіксують багатство. Тобто те чоловік, що принесе, вони одали працюють як накопичення, плюс захист, плюс рід. Тобто потрібні символ роду. І беркана – це є основа землі, і вона тут пірамідою передається нагору, щоб розширювати оці ресурси, які беркана інгус отдав, в принципі, навіть формула збагачення багатого роду. От. Тому дуже класне. Ну і відповідно дуже багато канола, гузів, знову ж таки, це все жіночі енергії. Жіночі енергії, які направлені на те, щоб бути ядром сім'ї і забезпечувати щастя сімейне. Тобто такий амулет жінці буде піднімати і ще й на глині зроблений. Розумієте, чим це унікальний амулет? Тому що ну, наприклад, бичі око не зовсім підійде. Бачите, інша енергетика, він більш вогняний, більш чоловічий. Це більш чоловічий камінь. Якщо взяти, наприклад, яшму, червону, знову ж таки, ну, земляна енергія, вже вона м'якша, але, наприклад, іде, знову ж таки, дуже, дуже агресивна. Ось. А от глина, вона йде м'якої дії, тобто земля, родюча земля, і вона не буде придавлювати чоловіка, не буде викликати такої агресивності, тому що, дивіться, в принципі, більшість проблем сучасних жінок і конфліктів в сім'ї, що жінка не може промовчати, тому що жінка – це земля, чоловік – з водою, а чоловік – це вітер з вогнем. І якщо розбурхувати ансузом словами, ансуз – це ж вітри так само, якщо звук. Якщо розмухувати вогонь, то вогонь розпалиться і ще буде більше горіти. Ні. Якщо потрібно промовчити, на інший день чоловік охолоне, і коли він заспокоїться, його погодувати, там, заберканити, тому що беркани – це також їжа, він охолоне, і тоді можна з чоловіка нитки вити і програмувати його під себе. Тому що будь-якої жінки чоловік – це здобич. О. Чоловікам жінка не обов'язково, сім'я, діти, знову ж таки, завдання запліднювати, і можна з шляхом однакайте, а жінкам потрібна сім'я для реалізації, і оці кано багато тут, які також прописані, це і дарувати життя, народжувати життя, щоб з беркани вийшло кано через інгуз. Тобто інгузи тут дають ці інгузи і зачаття, тобто здоров'я, здоров'я статевої системи. От.
Це більше як талісман, навіть не як амулет, талісман, який притягує потрібні жінці енергії. Тобто жінки з таким талісманом будуть і за молоду добре, тобто притягати. Це буде сексуальна з формами жінка, яка буде накачувати енергію землі в матку, не буде проблем з матками мати, не буде проблем з зачаттям мати, буде мати багато енергії. От, ну, можна за бажанням замовити, думаю, у майстрів ще манас сюди додати, тому що сучасним жінкам, щоб свідомість була з цього боку манас, щоб усвідомити себе берканою. Ну, хто не усвідомлює, що прийшов сюди жінкою, і як кажуть, що людина це зараз нав'язує, що це воно. Ні, це не воно. Жінка є жінкою, чоловік є чоловіком. Їх навіть виховувати потрібно по-нормальному окремо, і багаті такі роблять в спеціалізованих школах, а не в цих концтаборах. Так, дивимося далі. Наступна коробочка. Також рунічне запакування. Знову ж таки, щось з рунами буде. Зараз подивимося, що тут у нас є. От. Знову ж таки, опалена. На затяжках. А, до речі, дивіться, цікаво, з регулятором. Тобто це на дитину підійде. На дівчинку, наприклад. Ну, чоловікам таку можна руну носити для того, наприклад, важко пораненим в госпіталі, наприклад, на реабілітації, щоб заземлити і притягнути до енергії жінки до себе. Тому що це буде заземляти, і інгузи з берканами будуть впливати на хвороби, як на коно будуть стабілізувати і сприяти зціленню і заспокоєнню. Тобто їх заземлить, і вони в такому стані перезавантажаться. А це, мабуть, єдиний випадок, коли можна беркану одягнути, і коли потрібно, наприклад, чоловіку зв'язатися з матір'ю, от, або з донькою, або з дружиною. Тоді такий можна амулет стиснути в руках і попросити, щоб вийшли на зв'язок, наприклад. Ну, можна, щоб жінка зарядила і передавала військовому, наприклад, він буде заземляти, оберігати. Тобто він не буде гарячкуватись, спрагнути слави, лізти на передок, на шукати, як в бої собі пригодне одне місце. Ось бачите, розтягується, і вже можна на дорослу довжина шнурка збільшилась, притягнути. От. Тут більш в темному варіанті. Тобто, я так розумію, можна темніше, можна світліше зробити за бажанням. Знову ж таки, глазур, вона нікуди цей зелений колір не дінеться. Коричневий, зелений, глина заземляє. Все-таки світліше я б рекомендував би більш для молодих жінок, темні більш для темних жінок. Прекрасна річ. Артгліна. Студія гончарів. Я, до речі, прошу, от ви дивіться, в коментарях можете запросити. Вони просто соромляться, вони не впевнені, що вони творять, вони отримують задоволення, вони виконують індивідуальні замовлення, але вони не впевнені, от представники, тому що там і хлопці, і дівчата є, що в собі соромляться в люди вийти, щоб я провести з ними, показати свої вироби, розповісти про це древнє мистецтво гончарства. Ну, можливо, звичайно, що вони таємниці, може, не розкажуть, але можуть розповісти, от там як задимлення зробити, чи там світло, як вони роблять, як вони взагалі до цього прийшли. От попросіть і в коментарях, щоб вони не соромились, і от як з Андрієм Козаченком, яким я дримби майстер робив, проводив от гість студії. Тобто люди і той робить чудові речі, і тут робить чудові речі. Цей, ну, багато творців займаються, скажімо так, тут ціла група. Було б цікаво поспілкуватися. Немає чого, там просто соромляться. Прекрасні речі, можуть дати презентацію, хай розкажуть про те, як вони до цього дійшли. От. Буде, думаю, досить приємно. От. Мурашки йдуть, чесно йдуть мурашки, як пробиває. Ну, тому що з любов'ю зроблено. Подяку. Це нормально, коли я даю, думаю, дуже багато знань. Більше, ніж мені навіть оплачують, тому що я такий берегун знань українських, умовно. І люди хочуть подякувати. Чудова річ, і, ну, завжди радий показати і порадити хороші речі. Ось. І ось для прикладу, я ж кажу, який півроку носив, в воді був постійно, ну, тобто мився, не знімав, наприклад, коли вішав. Був в комплексі з іншими амулетами, просто льїз додає підключення. Це не руна, там, ну,
один з аспектів – це просто захист. Кожної руни дуже багато є аспектів. Тим паче, якщо в рунов'язі, от, берегині є дуже багато всього. От. І це, до речі, важче, це тонше. Ну, жінкам, мабуть, легше, завжди приємніше буде носити по возі. Це такий більш пацанячий амулет. Ну, умовно, вага велика. Ці тоненькі, легенькі, можна навіть зважити за бажанням. От. Дякую. Дякую майстрам і майстриням, хто це все робив, пакував. Завжди приємно отримувати подарунки, плюс приємно отримувати від з такою енергією, що пробуває до мурашок. От. Гончарство я люблю, і ритуальні речі, наприклад, в мене є чаші, там, які виключно під ритуали з глини зроблені. От. Тому що це стихія землі. Обпалена, запліднена вогнем. І дуже важливо, от дивіться, я взяв, от позитив іде. От. Це все одно, що взяти там череп людини, і буде, можливо, якийсь негатив іти. Розумієте? Тут береш, і та людина, яка місила тісто, ну, це як тісто умовно, так, глину замішувала, яка запалювала, от її свідомість, це як світило, і що вона в цю воду структурує і запліднить через, іде, тобто думка як вогонь, і енергія з рук, як вогняна сила, яка впливає на воду, яка змішана з глиною, змінюється структура води, і тоді ця структура накладається на землю, тому що земля, вона брикана по собі пасивна. Чому дружині, жінці потрібен чоловік? Для того, щоб її стимулювати. От. До речі, потрібно буде, якщо цікаво, скажете, я на інший, на толерантний канал, викладу про календар, про місяць, чому все-таки місяць – це місячні енергії, і, ну, буде, думаю, цікаво послухати. Напишіть в коментарях, я запишу, чому місяць і місяць. Тому що там банально просто місяць впливає на жінку і розганяє її води, стимулює. Тому що є планета Земля з земними енергіями, жіночними, як жінка. А місяць є холодний, пробивний, як сталевий, характерний, просто розворухує, розгойдує воду. І так само тут в глині розгойдується вода, вона структурується і запліднюється цією енергією, яка йде як вогонь, запліднюється глина. І в глині утворюється, вона фіксується потім знову ж таки вогнем і створюється щось, народжується нове. От. З цієї глини, як жінки, пластичний вогонь запліднює і щось фіксується, народжується. Ви розумієте, що заводська штамповка вам такого не дасть. От. Ну, це я, наприклад, ліпив з пластику, з керамопластики, ну, це простіше опалювати не потрібно. Ну, підставку під кристал такий зелений з Австралії мені. От. Купив в Австралії, допомогли передати. Тут також частково, ну, як і яшма, і частково запалом. Ну, цікавий кристал. От зліпив, і то я свою енергію заклав. Але вона не так фонить, наприклад, як буде фонити глина. Ну, ніколи. Тому що з глиною нічого не порівняється. Так, я вам дякую за подарунки всім майстрам і майстриням, які брали участь. Бо я знаю, що там працюють і берегині наші, і чоловіки. Буду користуватися. Хай мої дівчата радіють. Носять на здоров'я. Так. А що я ще хотів показати? А, ще варіанти, здається, ці. Що я ще отримав. Просто покажу, що вони можуть зробити. Пертро – це для роботи на цвинтарі, наприклад, з істотами. Коли потрібно законектитись. Тут, до речі, чорне глазування. Тут чорне. Чорний колір. Ось. Бачите, вона менш заполірована, тому що менше носив порівняння. В основному акцент на альгіз. І беркана. Беркана, до речі, от таку руну, знову ж таки, або дерево потрібно підібрати, або, ну, тут же беркану, в принципі, можна. Можна, наприклад, зелений зробити, зелену яшму чи червону, сюди підійде. Такого плана. От. І оці форми грудей і таза, умовно, одна чиста беркана в глині запалена. Це шикарний амулет, в принципі, єдина руна, яка потрібна для вагітності, для того, щоб от, впливати магічно. Кажуть, не можна на вагітність, можна. От, якраз беркана в цьому допоможе набрати вагу плоду, гарно перенести вагітність, і повірте, навіть
вагітні з вегетаріанці, або ті, хто тільки рибу, яйця там і молоко їсть, без м'яса кровних тварин, прекрасно виношують, прекрасно народжують, і діти прекрасно ростуть. От, тому ще раз дякую. Можете замовити. Я думаю, що навіть тиснення якесь можете замовити будь-яке. І вони вам, от, як це пертро, розродять те, що ви хочете. Ось. Кріплення можна і в срібло загнати за окрему платою. Ну, я так думаю. Або принаймні вони вам зроблять і ви щось зробите своє. А, ще, до речі, класний в них керамічний рунічний набір є з рун. Ну, звичайно, що з якого матеріалу робляться руни. Ті будуть також додатково фонити, трішки свої енергії давати по-різному. Це також потрібно враховувати. Хто любить земні енергії, от такі спокійні. От глина — це спокійна земля, земляна енергія, от, як будинок, як одал, асоціація, метафора. То вони підійдуть. Так, поніси своїм дівчатам дарувати подаруночки. Дякую вам за увагу. Попросіть, бо я сам би поспілкувався, просто цю сором'язливість потрібно майстрів прибрати. Хай хтось вийде, розкаже про їхню майстерню, як вони взагалі виникла така ідея. От. Чому вони руни використовують, чому їм це подобається. От. І, можливо, якісь історії, відгуки клієнтів розповідають про магію їхньої творчості, тому що творці простору потрібні, біомаса не потрібна. Але творці бувають різними, добра і зла не існує. Ми все-таки українці, у нас закладені гени творців, які будують, а не творців, які руйнують. Тому що руйнувати теж можна зброю. А ми з вами творці, ми найкращі. Ми... Тому нас намагаються знищити, тому що нас неможливо стандартизувати, наші оці гени творця, гончарства, ковальства, волхвів, відьмаків, відьм, творчих людей. Ну, не можуть перепрошити, тому що ніколи українець не стане на одну рівню, знаючи, якої він національності, знаючи своє тріпільське коріння, після потопу цивілізація, яка тріпільська, вижили і скіф, і Русь, тобто, будучи оці гени через тисячоліття, проносячи в собі, ми не є ні з ким однакові, немає нас що з кимось рівняти. От. І ці релігії, комплекс меншовартості, який нам нав'язали, оці якісь там менші брати та ще щось, де ми порівняння навіть, нам таких родичів не потрібно, ні богів, яким кланятись не потрібно, ніяким богам. От. Ми самі є боги, і це потрібно розбудити. Розбудити в нас, що я в учнях бужу і сподіваюся, що я це роблю успішно. Дякую Ардвіні і моєму учню за організацію такого подарунка. Берегині, хай жінки будуть нашими берегинями. От. Сім'ї тримаються на жінках, жінок потрібно забезпечувати, жінки не повинні дітей здавати в концтабори під назвою дитячі садки, де їх виховує система роботів, біомасу, от, і розхідний матеріал. Ні, мають бути жінками, має бути виховання від матерів, від бабусь, і не тільки бабусі мають старішинами бути роду берегинями, а в сучасних реаліях кожна жінка повинна бути берегинею, кожна жінка має бути матір'ю і виховувати своїх дітей. А чоловіки мають зробити так, щоб вони не бігали, не шукали, де заробити гроші, от, не віддавали якісь концтабора цих, як садки, школи дітей, а щоб вони отримали індивідуальну освіту, найкращий розвиток. Ось. А жінки повинні цінувати цих людей, тому що, на жаль, багато цих рабів божих п'ють, гуляють, головою не думають, і цінуйте тих людей, які цінують вас. Ми українці, ми найкращі, ми є творці, от. І ми можемо з простору, як з глини, ліпити все, що ми захочемо, а нашою волею, як вогнем, запікати і формувати майбутнє. Більшість формує майбутнє. Ми маємо бути в більшості сильними, тому що енергія всюди однакові кількості, але енергія завжди тече до сильніших. І ресурс накопичується в сильних, а не в слабких. Слава Україні! Смерть ворогам! Працюємо на перемогу української нації над всіма тими, хто хоче нас позбавити наших ресурсів, свобод, волі. Слава Україні! І хай творці процвітають. І гончарі в тому числі.